Алейкум селям. Алейкум селям. Алейкум селям. Алейкум селям. Алейкум селям. Hazırsınız mı? Алейкум селям. Selam. Алейкум селям. Бұл бір байлықтыр ve бұл бір тамырдыр. Біз оны сақлап болсақ, күшлештірсек, бекітсек, бүтін ағаш та, бүтін тірек те о қадар қави күшлі olacak. Егер ise Алла сақласын құрып кетсе, біздің ішімізде шатақ olacak. Onun үшін бұл бір тамырдыр. Бұл Қырымнен бір бақ, Қорантамнен бір бақ, Топрақнен енесасы бір бақ, ve umut etem ki ecdatlarımla bir bağ. Çünkü biz şimdi pek farklı dünyalarda yaşayımız. Kırımda olgan, mında olgan, çeşit memleketlerde olgan Kırım Tatarlar. Bizim etrafımızda farklı malumat, farklı insanlar ama bizni birleştirgen ne kalacak acaba? Bence til kalması en esası. Çünkü benim torunum misal olarak Amerika'da ösken, Rus tilini ya da Kırım Tatar tilini bilmegen. Bizim orta noktamız ne olacak? Til olsun. En azından til olsun. Це фундамент, якого в мене немає. Тобто в мене, я сформована особистість, в мене є стіни, а немає фундаменту. І фактично для того, щоб з'явився цей фундамент, в моєму випадку це титанічна робота і навряд чи без допомоги зовні, а це про контент, про підручники, про платформи онлайн, які дозволять тобі в тому форматі і в ту пору, там, в частину доби, коли тобі зручно, цим займатися. Kırım Tatar tili benim yüreğimde, o benim vatanım, o benim Korantamım, o benim dedeleri, babaları hepsi laf ettirdiler Kırım Tatarca. Ben isterim laf etmeyi Kırım Tatarca. Bu Kırım Tatar tili bu men. Benim için benim hayatım. Öyle anlatayım. Ben sadece Kırım Tatar değil, çok dillerinden konuşan, en bileyim, en azıcık anlayayım. Onun için o stilini pek seveyim. Hem de inşallah Allah nasip etse bütün Kırım Tatarlar sadece öz arasında laf etsinler Kırım Tatar stilinde. Ben bilsem ana tili bizlerine aksiti ve bu bizim yaşayışımız. Bu arzu, yaşayış tarzımız. Bu sualga Yunus Xandimning şiirinden cevap vermek isteyeyim. Ana tilim, menim tilim, menim çohrağım, menim gülüm, menim ilim, menim bayrağım. Biz bu dünyada Kırım Tatar halkı kalmak, Kırım Tatar halkı gibi kalmak istesek, til o birinci adım bu yolumuzda. Düşünüyorum, что нужно сохранить свой язык, чтобы наши дети передали его потом своим детям, чтобы это сохранилось, потому что не будет языка, совсем не будет нашей нации. И так нас уже очень мало, и без пек, аслов и темы с Кырым-Татарджем. И на данный момент наш народ очень раскидал по всему миру. Кто-то живет в Америке, они уже будут разговаривать на английском, дети. Кто-то в Германии, они будут уже разговаривать на немецком. В Крыму сейчас только русский язык у детей в приоритете, ну, как основной язык у них идет русский. Здесь, опять-таки, детей учат на украинском языке. И хотелось бы, чтобы, когда мы все соберемся в Крыму, когда наши дети будут жить в Крыму, чтобы у них был этот язык, чтобы они его сохранили, чтобы они разговаривали в Кырым-Татарже, чтобы у них был единый свой язык. Ne için til bizge керек, ne için mühim? Çünkü tilden bizge
Біздің ана бабаларымыздан, қарабабай аталарымыздан бізге олардың дүния бақшылары келіп, біз сон бұл несілден икметні, білгілеріні, біздің халқымызға хас олған құсусиетлеріні, епсілеріні асырлар девамында ташимыз, жоймаймыз. Bütün олар тіл ішінделер. Це те, що нас формує. Тому що в мові є культурні коди певні, які впливають на те, ким ми є. Кожен повинен вирішити для себе, як він має розмовляти і чому він має розмовляти своєю рідною мовою. Я теж стараюсь розмовляти, коли з татом розмовляємо ми по телефону, я стараюсь з ним розмовляти кримськотатарською мовою, бо тому що я відчуваю, як я починаю забувати цю мову. Когда появляется у тебя ребенок, ты действительно хочешь передать «она ты ли». Никто твоему ребенку так не донесет язык, как мать. Он не выучит его с друзьями в 16-18 лет. Я думаю, это должно передаться действительно от матери, как нам это передавалось, от бабушек, потому что мы воспитывались в Бетане. Когда мы еще были на стадии общения с Кадыром, у нас была такая основная задача — это хрым-татарджа лафитмеге. Мы старались больше даже переписываться хрым-татарджа, потому что у меня даже зрительно я больше запоминаю, чем на слуху какие-то слова. И мы решили, что бала алса біз хрым-татарджа лафитеджеміз. Тек баланя дегіл, бір-бірімізнен де хрым-татарджа лафитеджеміз. Çünkü tek баланя лафитсен, о %100 çalışmıyor. Biz herkes onu bilemez. Я не чув рідної мови ніколи. Я можу цю провину розділити зі своїми батьками, зі своїми бабуся, дідусь, Радянський Союз, освіта і так далі, і так далі. Це не знімає з мене відповідальності. Але в мене є причинно-наслідкова історія, ланцюг. Yani şahsen men başka yani Ukraynacаны dışarıda mesela bilmeyeyim bir tükanğa barganda ya da yani başka dışta gezgende Ukrayna tilini kullanam ama evde ya da dostlar arasında biz Kırım Tatar tilinde laf etemiz. Bazı insanlar yani Kırım Tatarlar aralarında Ukrayna tiline geçkenine müsbet bakam ama bence onlar da çok bizim ana tilimizde laf etmege ve o ana tili bilgilerini inkişaf ettirmege gerek. Çünkü ilk evvela yani devlet dili olsun ama ilk evvela bizim ana tilimiz var. Yani bu bizim milli hususiyetlerimizden biridir ve biz onu bilmek gerekmiz. Yani daha doğrusu mecburmuz. Çünkü tilimiz de böyle bir alda ki biz laf etmesek tilimiz gayip olabilir. Қырымда сында 90 senelері Қырым татар тілі бойынша дәрістер более бір факультатив шәкілінде болған еді. Ama Ukrayna tilini de fakultatif ya da en sonki derslerde koyaydılar. Koreyan bizim vatandaşlarımız bas Ukrayna tilinde laf ederler. Ama eğer de Kırım Tatar tilinde laf etkende, onlar cevap berip olamalar, bir Ukrayna tilinde cevap verirler. Bir taraftan belki de bu yaxşıdır, ikinci Rus tilinde cevap vermeyip. Ama ikinci tarafından ben bilesem belki de onlar nasıl tilimizni öğrenmek için usullarını da bilmeyler. Belki de meraklanmalar. İkinciden elbette her bir insan özüne maksat koymak gerek. Eğer de istese imkanlar tapılır, ben bilesem. Belki de bu aslında büyük cenk başlaganda Ukrayna vatandaşlar ve aslında bütün Ukrayna'da yaşayan vatandaşlar onlar böyle bir yaxşı bir misal getirdiler. Rus tilini terk ettiler. Ukrayna tiline böyle bir açık bakalar. Belki de yakın vakitlarda vatandaşlarımız hem Tatarlar tilimizni Ukrayna tilini bilgeni gibi öğrenecekler. Biz dostlarımızla, kadelerimle, torunlarla oturanda laf etkende Kırım Tatar tiline laf etemiz.
70-80% öyle ola. Ola Rus tili geçemiz. Ukrayn tilini biz o kadar öğrenmedik Kırım'da yaşaganda. Anda hepsi Rusya'da, onun için Kırım'dan Ukrayna'ya kelgende men başladım Ukrayn тілін öğrenmeye. Побутова мова, воно так або інакше, воно буде жити. Але допоки вона не стане модною, я пам'ятаю, як з'явилась мода на фески. Це було круто. Я пам'ятаю ці часи, коли якби ти з'явився десь у фесті, тебе посміяли. Свої ж. Ісмаїл Бей, кримсько-татарське містечко, і там би тебе колхоз. А раптом це стає ознакою сучасної кримсько-татарської прогресивної молоді. Це стало модно в прогресивних верствах населення. Так само має бути і з мовою. І це не віра, це розуміння, не деталізований план, але загалом державна політика, квоти, Кримсько-татарська національна територіальна автономія. Mesela men Kırım'da ekende, Kırım Tatar tilinde şehirge Ahmetjetke baraydım ve Kırım Tatar tilinde laf etmege utanaydım. Çünkü herkes bizden bizni eşitkende şakalar neler sanki biz başkalardan daha betermiz gibi hisseteydim. Ama şimdi anlayayım ki bu bizim bir milli hususiyetimiz, bu biz yani Kırım Tatarlarını Kırım Tatarı yapkan bir usuldur. Onun için biz ana tilimizde laf etmek gerekmiz. Вечеряти за столом. І щось я заспівав, у мене була така пісня в залі «Птиця щастя завтрашнього дня». Дідусь повертається і мені отак рукою. Ось на вулиці, якою мовою хочеш, такою будеш спілкуватися, але вдома рідною мовою. Мені здається, що в питанні мови ми завжди будемо повертатись до питання внутрішньої суб'єктності. Коли у людині є цінність того, ким вона є, тоді в неї не виникає питання, чому я маю розмовляти своєю мовою. Наприклад, я дуже добре пам'ятаю, коли мовне питання ж це ж, мені здається, історія, яка вже триває десятиріччями насправді. Ми багато про це говоримо, але ми ще не знайшли, мені здається, інструментарій, як це виправити. І мені здається, що це трошки глибше, ніж просто навчити людей розмовляти. А глибше в тому сенсі, що я пам'ятаю, що колись ми шукали, як зробити кримсько-татарську модною, як її продати молоді. Типу, це вікно в тюркський світ, там, я не знаю, ще якісь там переваги, що кримсько-татарська складається з гуською, кипчакською, тому ви зможете розуміти всіх тюрків, там, від, я не знаю, турків до казахів, да? І я потім замислилась, і це, до речі, було питання від Уснії Одя, яку ми з тобою обидві знаємо, яка сказала, в сенсі ви шукаєте причини вчити мову. Мен Кырым-татарча лаф этмеге Киевге көчкенден соң башладым. Эвелден мен эрше аңлайдым бүтүн кырым-татарлар кебек, ама жавап рус тилинде берердим. Evde anam çokça Kırım-Tatarca laf etey. Men bilmiyorum. Может 50% Kırım-Tatarca cevap berem. Surjik. Men surjikten utanmayım. Bence surjik laf etmemekten daha da yaxşı. Men de bilsem, eğer de biz yapmasak, bir kimse yapmaz. Aslında bu şimdiki vaqtimizda более bir mesele. Ikkinchidan, men bilsem, Kırım-Tatar tili en güzel tillerimden biri. Bizde uch yaxshidan yaxshi, go'zaldan go'zal shivelerimiz bor. Agar hech bo'lmaganda kunda bir sahifa eserlarni ya da kitoblarni o'qisak, yavaş-yavaş inkişaf olur. Çünkü eğer de bizga kerak bo'lsa ingliz tilini o'rganmaga, biz tez vaqt ichida o'rganamiz. Hem de kitoblarni topamiz, hem de böyle seriallarni boqamiz. Kırım-Tatar tiline kelgende vaqt cho'qsularimizni vaqti yetmaydi. Вот avrat, bizde avrat var. Это Seyitvelinin Хорантасы qaysi tarafdan, Kırım'dan?
Судактан, но в Судаке Айсерес. Айсерес көнден. И олар апай демейлер, хары демейлер, аврат дейлер. Вот смысл слова аврат. Как это на русском языке сказать? Вот аврат — это то, что те части тела, которые человек должен прикрывать, да, чтобы не для общих глаз. Вот, ну, я не смогу это на русском языке вот так же подобрать какой-то аналог слова. Оно, вот аврат, для меня это супер глубокий смысл, поэтому я подписал не Джаным, там, не Апаем, не Севгелем, да, оно у меня подписано аврат. Хотя Джаным Потому что используется. Джаным, да, это база тоже используется очень сильно. Шевелерimiz arasında olgan fark bizim tilimizni gülleştire, yaraştıra. Onun için şevelerimizde de laf etmege utanmаңыз, öğretiniz, şevelerimizni başkalarga da öğretiniz. Mesela benim dostum Sudaklı. Bazı sözlerini bilmeyen, apçemden laf etkende telefonda bir şey anlatam ona, aytam, o da deyik, ne dedin? Mesela жылыш, жылы, Жылы. Pek yaxşı, güzel böyle sözleri. Mesela edebi tilde yani жылы sözünün böyle bir sinonimi var mı? Çünkü sıcak var. Sıcak var. Жылы bir isim yoktur. Tek bizim de var. Yani bizim şivemiz zengin. İyi. Mesela geçen hafta da bir ibare kullangan idim. Geçen haftalarda ıl tuğdu dedim. Bizim komşumuz birevler birevi ıl tuğdu dedim. Ne dep aytayım? Bu bala doğdu. Bala, oğlan. Oğlan doğdu. Oğlan doğuldu, iya. Ondan sonra ne degen edin sen? Жылы, жылыш, жуырмақ, жүрмек. Сонымен кімерде bir şey sorasam, Naciye'de bana oturaman deyip cevap veriyor. Oturaman. Naciye'ni yavaş yavaş bizim Noğaylaştırdı. tarafımızda Sen bugün sabah ne dedin? Ne dedim? Geçtin mi ya da niye ben senden sordum? Sen ne cevap verdin? Ya. Ya. Ya dedim. Bizim değil. Mesela biz Kur'an'ımızda deyimiz дүгіл, не дегіл еріне, мен есе жамаатта лаф еткенде мен дегіл деп айтамын, ама Құрантымда дүгіл деп лаф етемін. Бізде ол шақа шекілінде бар, біздер башсайлар, біз дейміз олежне, болежне кебешелер. Сіз оле лаф етесіз? Олежне, болежне. Олежне демек, işte оле бір шекілде, yani болежне, боле бір шекілде. Дитинства в нас закладаються реально перші якісь установки, якісь там фольклорні штуки точно, да? Бо я дуже добре пам'ятаю, наприклад, прислів'я, які в нас в родині ходили постійно, да? І вони формували в тому числі мій світогляд і мою ментальність. Сабернун Тубусаралтан, потім улюблена тата мого прислів'я Йорганна коря як ларнозад. Другий елемент, який мені здається дуже важливий і він теж передається через мову, це, наприклад, релігійний аспект. У кримсько-татарській мові дуже багато сталих виразів, які пов'язані з вірою в Бога. Алла кулай кетерсен, кисмет олса, Алла кисмет етсе. Тобто дуже багато сталих якісь речень, які ми використовуємо постійно кожен день, але вони пов'язані з вірою нашою, да, з ісламом. І тому, наприклад, коли в мене починаються іноді релігійні дебати, я автоматично перехожу на кримсько-татарську мову, тому що про релігію мені точно легше говорити кримсько-татарською, бо в мові є дуже багато термінів, фраз і так далі, які мені справді легше пояснити, наприклад, кримтатарджа. Я вважаю, що нам обов'язково потрібно підіймати розвиток своєї мови на перший план, розвиток та вивчення мови. Обов'язково кожен кримський татар, людина кримсько-татарського походження має обов'язково знати свою рідну мову. Нас і так поколіннями знищують, пригнічують і не дають нам свободи. І якщо ми самі ще будемо вбивати власну мову, то ким ми станемо? Врешті-решт ми просто зникнемо як нація, як люди, як суспільство. І саме найкраще, що нас буде ждати, це асимілюємося і будемо
хто буде на той час у Криму владою. Бу тил bizim тамырларымызда, bizim kanımızda бар. Бу тилни сакламак bizim бурчумуздур. Ми маємо збирати себе як пазл. І ми маємо зараз це робити, бо мені здається, що в майбутньому може бути пізно. І мова – це один з елементів цього пазлу. Такий анекдот розказав, якщо можна. Коли один естонець піймав золоту рибку, і рибка каже російською там: «Отпусти мене, ясний молодець, я ісполнюю 3 желання». Естонець хватає його за хвіст, цю рибку, підходить до дерева і каже: «Не треба говорити по-русски».